Вітаю в ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. Ми продовжуємо слідкувати за виборами на Дніпропетровщині. Деталі дивіться наступні 15 хвилин. На Дніпропетровщині працюють всі 1748 дільниць. Здебільшого вони відкрилися вчасно. Лише 6 відчинили двері із запізнення. Зокрема, дільниця номер 121-420, яка на житловому масиві «Червоний камінь 3», почала роботу у 8:20, оскільки комісія не встигла опечатати виборчі урни. За фактом несвоєчасного відкриття дільниць проводиться перевірка. Голосування триває до 20-ї години. Станом на 12-ту в області проголосували 14% виборців, у Дніпрі – 11%. В Комітеті виборців України зазначають, це показник явки нижчий, ніж минулі роки. В Дніпрі працюють 425 виборчих дільниць. На деяких з них в черги вишукуються від 10 до 30 людей. Причина – протиепідемічні обмеження, коли до дільниці пускають лише по кілька людей. Не обходиться й без порушень. Станом на зараз у нас щонайменше 4 виборчі дільниці у місті Дніпро: 121-360, 121-361, 121-301 і 121-312, де наші спостерігачі зафіксували факти фотографування виборчих бюлетенів виборцями всередині кабін для таємного голосування. По всіх цих фактах були звернення до Національної поліції. Зараз почалися кримінальні провадження щодо 160 статті Кримінального кодексу України «Порушення таємниці голосування». В цілому ж вибори на Дніпропетровщині проходять спокійно, заявив заступник начальника Головного управління Нацполіції в області Володимир Богоніс. На кожній дільниці працюють не менше 2 поліцейських. Всього в регіоні слідкують за порядком в день виборів понад 11 тисяч правоохоронців. На 2-у годину дня до поліції надійшло 190 скарг громадян. Більшість із них щодо всеукраїнського опитування президента. Виборці помилково вважають його незаконною агітацією. Насправді ж вимоги законодавства не порушуються, зазначають в поліції. Із зафіксованих на цю годину порушень – розірвані або знищені бюлетені та прихована агітація. Прихована агітація, як таке поняття, вона заборонена виборчим кодексом. Але в нас є в день тиші, в п'ятницю, напередодні Дня тиші, сьогодні, в день голосування, ми бачимо багато бікбордів, на яких чітко промальовується девізи політичних партій, символи політичних партій. Я хочу попередити власників таких ресурсів, які виставляють таку рекламу. Ми, як поліція, це класифікуємо як агітацію. На виборчих дільницях Дніпропетровщини працюють і пожежні пости. На соцслужбу 1896 рятувальників. Слідкують всередині дільниць та поряд з ними. По області чергують 6 розрахунків груп піротехнічних робіт та 5 груп радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Рятувальники просять при пожежі негайно телефонувати за номером 101. Аби запобігти розвитку вогню до приїзду надзвичайників, не рекомендується відчиняти вікна і двері. Маски, антисептики та температурний скринінг на вході. Такі реалії місцевих виборів 2020. Серед цьогорічних новацій і більша кількість бюлетенів, кажуть на дільницях. Зокрема, виборцям Дніпра замість традиційних 2 сьогодні видають 4. Тим, кому одразу не втямки, як і куди ставити позначки, допомагають члени комісії. Як проходить голосування, з яким настроєм дніпряни йдуть на виборчі дільниці і чи не став їм на заваді коронавірус – далі в нашому сюжеті. Місцеві вибори 2020 проходять в нових реаліях. Температурний скринінг на вході до дільниць, люди в масках, свою чергу за бюлетенями чекають на відстані один від одного. Пані Ніні, 80, жінка каже, вибори ніколи не пропускає. Тому й цього разу зібралася, одягла маску і рушила на дільницю, щоб зробити свій вибір. Спеціально приїхала з деревні, була в деревні, сестра не пускала. Каже, епідемія, куди ти будеш їхати? Я кажу, я поїду відголосую.
а потім кажу, так, приїду до тебе. Ці вибори особливі не лише через пандемію та необхідність дотримуватися карантинних обмежень. Цьогоріч зовсім інша і кількість бюлетенів, кажуть на виборчих дільницях. Зокрема, виборцям Дніпра замість традиційних двох 25 жовтня видавали по 4. Не всі люди змогли одразу розібратися, куди і як ставити позначки. Перший ряд квадратів – це ваш вибор за партію. А второй ряд квадратиков – это кандидат от этой партии. Если вы поставите позначку в партии, то будет зарахованный голос для партии. Голова комісії дільниці номер 121-105 говорить, вони відкрилися вчасно. Масками, антисептиками та дезінфекторами забезпечені. Є резерв і для виборців, які випадково прийдуть без засобів індивідуального захисту. Голосування проходить за законом, все спокійно. Люди переважно у гарному настрої. Але зранку вже традиційно першим йде голосувати старше покоління. Молодь зазвичай приходить у другій половині дня. На 9:30 на їхній дільниці вже побували 50 виборців з майже 2 тисяч. 29 виборців, які не можуть самостійно пересуватися, відвідують вдома. Три члени комісії, якщо буде бажання спостерігачів, також представник поліції, і буде надано автомобіль, і вони будуть їздити за певними адресами згідно списку витягу і будуть здійснювати голосування. А на виборчій дільниці номер 121-108 невеличка черга, але люди спокійні, усі у масках і тримають дистанцію. Я не боюсь якоїсь епідемії. Для себе вибрав, за кого буду голосувати. Ну, надіюся, що все вийде. Як тільки вибори, так і хожу. Не боялась, маску вділа, взяла пшикалку, як говорять. Все нормально. Прийшов, тому що я не безразличний к цим событиям. Я хочу, щоб у нас був достойний і мер, і депутати. Першим, хто проголосував на їхній дільниці, була жінка, розповідають члени комісії. Кажуть, прийшла за 10 хвилин до відкриття дільниці. А вже за 15 хвилин свій вибір зробили 16 людей. На 9:45 на дільниці вже проголосували 70 людей. Все проходить нормально. Люди беруть бюлетені, роздивляються прізвища. Дехто підходить до стендів і додатково вивчає інформацію про кандидатів. Але поки жодних ексцесів і жодних хворих на дільниці, каже голова комісії. Слава Богу, всі приходять здорові поки. Вот кабинка специально приготовленная для избирателей с повышенной температурой тела пока не использована. Надеемся, желаю всем здоровья, конечно, в первую очередь, что все будет хорошо. Виборчі дільниці закриються о 20:00, але всі виборці, які на той момент будуть всередині приміщення, зможуть проголосувати. Після того, як вийде остання людина, стартує підрахунок голосів. Альона Вєтрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На виборчу дільницю номер 121-302, яка на базі міського коледжу технологій та дизайну, людей запускали групами по п'ятеро, дотримуючись протиепідемічних правил. Одним з перших тут проголосував кандидат на посаду міського голови Дніпра Олександр Вілкул. І сьогодні, я сподіваюся, ми освободимося від корупції, від воровства, від неефективних рішень. Я проголосував за перспективу. И для города, и для всего нашего региона. За то, чтобы наш регион стал первым. Первым, в котором каждый человек получит бесплатную медицинскую страховку. Первым по уровню заработных плат и социальной защиты. Первым, потому что у нас есть достойная работа и достойная заработная плата. По обіді свій громадянський обов'язок виконав і міський голова Борис Філатов. Його дільниця в аграрному університеті. Очільник Дніпра підкреслив, волевиявлення в місті проходить прозоро і безпечно. Наголосив, віддав свій голос за майбутнє рідного міста. Я проголосував за майбутнє свого рідного міста, міста, який я дуже люблю. Це все, що у мене є. Я дуже люблю Дніпр. Тут живе моя сім'я, тут похоронені мої батьки. І ці 5 років я віддавав себе всього роботі. Тяжкій, складній, але, тим не менше, такий любимий. Один з навчальних корпусів медичної академії став місцем голосування кандидата в мери Дніпра Сергія Риженка. Він зазначає, віддав свій голос зразу після обходу в лікарні імені Мечникова. Додає, кількість хворих на пневмонію росте, тож закликав дніпрян бути обачними під час голосування, одягати маски, рукавички та користуватися антисептиком. Я голосую за чесну, справедливу власть, за комфортні школи, за больниці, які повинні принадлежати людям, за чесність і порядочність отношений, за всі чоловічі цінності, які всіх дніпрян, всіх чесних дніпрян об'єднують.
Триває голосування і на спеціальних виборчих дільницях Дніпра. Зокрема, в медзакладах міста таких 14. На дільниці в лікарні Мечникова 226 виборців. На цю годину вони всі вже віддали свій голос. Хто може пересуватися самостійно, голосували на дільниці особисто. Хворі, які не спроможні самотужки дійти до кабінки, в стаціонарі. У нас на дільниці голосують хворі, які знаходяться на території лікарні. Хворі, які самі можуть прийти, вони голосують у нас у залі для голосування. Хворі, які не можуть сюди прийти, не спроможні саме пересуватися, вони голосують за місцем перебування. Для цього у нас до них о 9 ранку вирушила мобільна група з 3 членів ДВК на місця по відділенням. Відкрите ще раз нагадує, як заповнювати бюлетені. Найпростіший і найбільш традиційний бюлетень зі списком кандидатів на посаду міського голови. Тут необхідно вибрати прізвище одного кандидата, якого прагнете бачити мером. Складніше з бюлетенями зі списком кандидатів депутати місцевих органів влади різних рівнів. Тут треба вибрати партію, яку ви підтримуєте, і поставити позначку в першому квадраті зліва. Потім вибрати з представників цієї ж партії лише одного кандидата. І в квадраті поруч зі списком партії вказати номер бажаного кандидата. Бюлетень визнають недійсним, якщо не зазначений жоден з кандидатів. Відмічено кількох кандидатів, немає позначки за одну з партій, або ж є дві або більше позначок за різні партії. Сьогодні 77-ма річниця визволення Дніпра від нацистів. На згадку про загиблих воїнів Геннадій Гуфман і депутат Європарламенту Мирослав Радачовський разом з ветеранами, їхніми рідними і просто небайдужими містянами поклали квіти до пам'ятника слави. Вони переконані, пам'ять про минуле потрібно берегти, аби не повторилася трагедія Другої світової війни. Цей день дуже символічний для мене, тому що этот город освобождал тоже, и тоже Киев, мой отец, в составе, как он воевал, как словак, в составе Красной Армии. Почему это символическое? Символическое, потому что здесь сын победителя, и здесь внук победителя, мой сын. И мы пришли на место, где наш отец воевал за свободу против фашизма. Мы этим хотим показать, показываем, демонстрируем свое отношение к нашему прошлому, и мы не дадим, действительно не дадим изнасиловать, исковеркать нашу историю. У 77-му річницю звільнення Дніпра квіти до пам'ятника воїнам 152-ї стрілецької дивізії поклали і міський голова Борис Філатов, депутати міськради та ветерани. Хвилиною мовчання вони вшанували пам'ять загиблих при визволенні Дніпра в роки Другої світової та героїв, полеглих за суверенітет України. Всі 283 ветерани Другої світової та інваліди війни отримують матеріальну допомогу в 2,5 тисячі гривень. Ми маємо пам'ятати усіх. Безпосередніх свідків тих подій щороку стає все менше. Але є й такі, хто й досі пам'ятає ці дні до дрібниць. Серед них і дніпрянин Ігор Григор'єв. Своїми спогадами він поділився із нашою знімальною групою. Одна улюблена дружина та донька, один дорогий онук та одна чарівна правнучка. А ще одна війна, яка змінила назавжди життя. Забрала двох рідних людей, брата і батька, та двічі ледь не згубила його самого. Така життєва арифметика Ігоря Григор'єва. Я його так люблю, забочусь о ньому. Ну, ми його всі любимо. У мене є син, невестка, внучка. Друга світова почалася, коли Ігорю Михайловичу було усього 17. Першими на фронт проводжав брата і батька. Тоді ще не знав, що назавжди. А коли німці прийшли до Дніпропетровська, його з мамою евакуювали до Новосибірська. Потім вчився у військово-піхотному училищі і вже у 18 потрапив на фронт. Під Смоленськом, такий город Ярцево, там сильні бої були.
Я был там награжден за отличное выполнение приказов. Там, я знаю, орденом Красной Звезды. Вот. Ну и вскоре был ранен. Тоді, згадує, вцілів дивом. Осколок від німецького снаряду ледь не влучив у міни, які він переносив на спині під час бою. Був сильно поранений, а після лікування знову на фронт. І чергував вдала військова операція, і ще один орден та звання старшого лейтенанта. Це орден, він награждався не кожного. От. І отримати 20 років, таку награду, це було престижно, звісно. Якби не друге військове поранення, під час якого Ігор Михайлович ледь не втратив руку, каже, пов'язав би усе життя із військовою службою. Утім, після травми на фронт вже не повернувся. Служив у військкоматі, потім 40 років працював шліфувальником на Дніпропетровському автозаводі, нині Південмаші. Він, в общем, всю життя жаліє про те, що він не воєнний, ну нічого. Я говорю, если бы ты был военный, может, ты бы не дожил до сих пор. Так что, в общем, как Бог дает, то все к лучшему. У день визволення України та у день перемоги разом з друзями і родиною Ігор Михайлович згадує роки війни. У папи був дуже хороший товариш, з которым они учились в одному класі. А потом он познакомил папу з мамою. И понимаете, вот так вот всю жизнь они как-то и дружили, ну, семьями. У меня воспоминания именно вот о днях Победы. Часто собирались на День Победы у нас дома, иногда к ним домой ездили. Это всегда был такой светлый праздник. Зараз Ігорю Григорьєву 97. Він пишається своєю родиною та залюбки розповідає усім небайдужим про події Другої світової та про свою участь у битвах, які бачить перед очима усе життя. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». За добу на Дніпропетровщині виявили 231 випадок коронавірусу. Інфекцію підтвердили у 115 мешканців Кривого Рогу, 80 Дніпра, по одному Вільногірська і Жовтих Вод, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Нові випадки хвороби зафіксували також жителів Петриківського, Апостолівського, Солонянського та інших районів. Загалом в Україні на коронавірус захворіли вже майже 343,5 тисячі людей. В Україні за добу понад 6 тисяч нових випадків COVID-19. В МОЗ наголосили, сьогодні, в день місцевих виборів, треба дотримуватися певних правил, аби не наразити себе та близьких на небезпеку. Обов'язково користуйтесь маскою, коли ви заходите на виборчу дільницю. Ні в якому разі не наближайтесь дуже близько до іншої людини, дотримуйтесь соціальної дистанції, щоб вона складала не менше 1.5 метра. Не передавайте документ в руки, а просто покажіть його членам виборчої комісії. За можливості візьміть просто свою ручку для того, щоб користуватися особистою ручкою на виборчій дільниці. Ми продовжуємо стежити за виборами в Дніпрі та регіоні. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. До зустрічі за кілька годин.